Дорогі мої братики і сестрички, щиро та сердечно вітаю вас зі святом Трійці, сходження Духа Святого на землю. Мир вам, брати і сестри! Давайте, любі мої братики і сестрички, прочитаємо із Слова Божого. Що воно хоче нас навчити? У чому укріпить? І як Дух Святий укріпляє нас у вірі, в любові і в ходінні нашому перед нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Ісус Христос обіцяв своїм учням, що не залишить і їх, і нас сиротами. І на 10-й день після свого Вознесіння Він виконав свою обітницю. Читаємо в Євангелії від Іоанна, 14 розділом, 16 віршем. «Я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб із вами повік перебував». Сталася велична подія. Святий, триєдиний Бог у своїй третій особі, особі Святого Духа, зійшов на нашу землю. Бог є Дух, і Він живе в дусі людини. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми – діти Божі. Ісус Христос через нашу віру живе у серці людини та в її душі, яку викупив дорогою ціною. А Дух Святий своєю оселею, своїм храмом вибрав тіло людини. Апостол Павло радить віруючим і пише у посланні до римлян: «Повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». І коли Дух Святий живе у тілі людини, то кожен член тіла людини виконує свої святі функції. Уста не вимовляють пустих слів, очі не дивляться з пожадливістю, слух не буде схильний до байок, ноги не стоятимуть на дорозі грішних, руки не чинитимуть зла. Безперечно, братіки і сестрички, Дух Святий звершує свою святу працю у житті людини уже сьогодні. Він уже сьогодні трудиться в своїх дітях Божих, у своїх вибраних, які прийняли Його в своє серце. Він здійснить чудову і святу справу і в майбутньому. Бо коли живе у нас Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Ісуса Христа із мертвих, оживить і смертні наші тіла через свого Духа, що живе в нас. Любі мої, тож віддаймо Духу Святому наші тіла, храми у повне Його розпорядження для слави Святої Трійці – Бога Отця, Сина і Духа Святого. І сам Бог миру нехай освятить нас у всій повноті, щоб наш дух, душа і тіло були у всій цілісності збережені і непорочними до приходу нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Любі мої, будемо молитися, щоб невірністю та байдужістю не образити Духа Святого, а щоб множилась у нас сила Його в любові та всякому терпінні, щоб світло Ісуса Христа через нас просвітило ще багатьох людей, і щоб благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа було з усіма нами. Амінь. Помолимось
прославим нашого Господа. Йому за все слава. Амінь.